Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, і ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Головні розпорядники бюджетних коштів Миколаївської міської ради відзвітували про те, як вони витрачали у 2017 році гроші з міської скарбниці. Робили це публічно і на захід запросили усіх бажаючих. Також велась онлайн-трансляція наживо. У Миколаївській міській раді нині тривають публічні звіти, розпочались о 9 ранку. Головні розпорядники бюджетних коштів звітують про виконання бюджету за 2017 рік. Це 21 установа. На заході присутні керівники профільних відомств, депутати, заступники міського голови, громадські активісти, представники засобів масової інформації. Розпочав звіт Департамент фінансів. Так, минулого року до міської скарбниці надійшло майже 4 мільярда 180 мільйонів гривень. Корзина доходів міського бюджету наповнена на 52,3% за рахунок податків, зборів та інших неподаткових платежів, що формують загальний фонд. Потім до слова запросили Департамент праці та соціального захисту населення. Його очільник Сергій Бондаренко відзвітував. Пріоритетний напрямок у роботі – це соціальний захист атовців. Основні завдання, які вирішує служба департаменту, це перш за все виконання державних програм, далі обласні програми і наша міська програма «Соціальний захист», на виконання якої передбачено було в минулому році 117 мільйонів гривень. Збільшилось у фінансуванні минулого року і миколаївських освітян. Додатково додали 345 мільйонів гривень. Протягом 2017 року сформовано бюджет галузі, обсяг якого із внесеними змінами на кінець року склав 1 мільярд 131 мільйон 167 тисяч гривень. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої доби рятувальникам Миколаївської області довелось витягати зі снігових заметів шкільний автобус та легкову автівку. Перший випадок стався вранці поблизу села Тарасівка Баштанського району. Шкільний автобус віз до школи 16 дітей та застряг у снігу. Водій не зміг самостійно продовжувати рух, тож відбуксовувати транспортний засіб та супроводжувати його до міста Баштанки довелось співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ввечері цього ж дня неподалік села Григорівка Веселинівського району на ґрунтовій дорозі застряг автомобіль УАЗ-3303. Зі сніжного полону його визволяли надзвичайно. Чайники за допомогою тросу. На сході країни ворог продовжує порушувати режим тиші. Минулої доби незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь по українських укріпленнях. Основна кількість обстрілів пролунала у першій половині дня. На Луганському напрямку окупанти застосували міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю неподалік Щастя. З 82-мм мінометів і великокаліберних кулеметів противник вів вогонь поблизу Троїцького. На Донецькому напрямку ворог обстріляв захисників Новотроїцького з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Унаслідок ворожого вогню зазнав поранення один військовослужбовець сил антитерористичної операції. Яскраві квіти розфарбували сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській запанувала весна. Там відкрилась виставка декоративних рослин. Понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевые фиалки не существуют. Желтые, зеленые, розовые, красные, различных оттенков, с различными фэнтези, с горошками, с рюшиками. Очень много всего, но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают, все мечтали о желтой фиалке, сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений, уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет, ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Дуже хороший дівчатський колектив, дуже хороший, приємно з ними спілкуватися. Вони завжди дають совіти цінні, які допомагають. Якщо по інтернету заказувати, наприклад, то невідомо, що к тобі прийде і як воно зацвіте. А тут є можливість подивитися, яке воно, і вибрати, оцінити, потрібно, не потрібно, є таке, ні такого. Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часто зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві.
новые сорта или старые сорта. Главное не это, главное то, что как вырастить кактус, чтобы он был красивым. Для этого нужно очень много солнца летом и минимальный полив зимой. Зимой их не поливают, они спят. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагородження переможців конкурсу малюнків на тему збору батарейок відбулось у загальноосвітній школі номер 34. Діти не тільки малюють, а й самі другий рік поспіль приносять відпрацьовані батарейки до школи, на території якої встановлені спеціальні контейнери. Сказали, що... Яна Озерова, як і її однолітки, взяла участь у конкурсі дитячих малюнків на тему збору відпрацьованих батареїк, який розпочався рік тому. Сьогодні її твір серед кращих. Я зобразила батареї, які щасливі, тому що їх використовували по назначенню, тим більше, що їх не можна вибросити в мусорник. Їх треба принести в спеціальне місце, щоб їх там переобработали, щоб потім використовувати їх заново. Педагоги впевнені, через малюнок молодшим школярам легше зрозуміти необхідність збереження навколишнього середовища. Для дітей молодших класів, от саме через роботу, через малювання, вони краще сприймають цю інформацію, її не просто сприймають, а краще її відтворюють. Конкурс організували члени громадської організації «Центр екологічної просвіти». Вже кілька років вони займаються окремим збиранням відпрацьованих елементів живлення і саме задля популяризації цієї екологічної ідеї влаштовують подібні заходи. За это время мы собрали 4,5 тонны. Из этих 4,5 тонн, когда нас начало поддерживать управление экологией, буквально начали работать так интенсивно, а не от случая к случаю, то мы собрали за полтора месяца 1600 килограмм, которые мы отправили в Экоднепр, общественную организацию. У цьому конкурсі малюнків брали участь 20 учнів початкової школи. Для всіх малюків організатори підготували подарунки – блокноти з зображенням батареїк, наліпки з веселими малюнками та солодкі призи. А переможниця, третьокласниця Софія Міщенко, отримала ще й яскраву краватку. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському зоопарку чергове поповнення. Цього разу звіринці на подвір'ї «Дідова хата» народилися ягнята рідкісних порід. Ексклюзивні кадри з новонародженими виклали у Фейсбуці співробітники зоосаду. Двоє ягнят народилися у вівці камерунської породи. Малюкам вже виповнився місяць. Вже відомо, що це хлопчик і дівчинка. Їх навіть дозволили потримати на руках юним відвідувачам зоопарку. А вівця Святого Якова стала мамою зовсім нещодавно. Малечу обіцяють показати гостям звіринцю, щойно покращиться погода. Народились теж двоє ягняток. Дві дівчинки, дві ярочки. Вони ще зовсім маленькі, вони п'ють тільки молочко, що слабо стоять на ножках. Чаще всього люблять полежати. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 з Наталією Якобсон. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.